Ну, ми тут стоїмо як активісти вже близько 4 місяців через те, що досі сидить московський патріархат, тут досі сидять зрадники України, колаборанти, ті, хто стверджують, що Росія – це не агресор, це ті, хто заперечують взагалі збройну агресію, окупацію Криму. Ми тут хочемо добитися одного – те, щоб українська святиня була абсолютно вільною від зрадників, від колаборантів, від агентів російських спецслужб. Бійця додому! Папа на обмін! Бійця додому!